Яскраві кольори, неповторні орнаменти та автентичні візерунки. У тренді весільної моди – вишивка. І чарівні рівненські наречені знають, куди по неї звертатися. Магазин вишиванки, що на другому поверсі Злата Плаза, не помітити неможливо. Стільки барв може у себе вібрати лише істинне народне мистецтво. Весільні сукні від майстрині Зої Романової вирішили приміряти та продемонструвати телеглядачам працівниці Сфера ТВ. І нехай подіум для них не зовсім звична робота, у такому вбранні інакше, як приголомшливо, виглядати не можна. І почуватися схоже теж. Зоя Романова, вона є досить сама із найкращих, як майстринь саме в нашому місті Рівному. І я думаю, що це якби не останній такий якби крок. Я думаю, що вона буде рости. І ми не тільки будемо показувати саме наші вишиванки, якби саме в місті Рівному, в Рівненській області, а взагалі по всій Європі. Асортимент вишитих весільних суконь найрізноманітніший: від тендітних скромних візерунків до багатих та насичених квіткових гам. Вони не тільки красиві та оригінальні, а й дуже зручні. М'яка ляна тканина та професійний пошив подбають про комфорт нареченої у цей найщасливіший день. А щоб почуватися і комфортно, і красиво у прохолодну погоду, елегантні жіночі свитки, стилізовані в національному дусі. Теплий, оригінальний та зручний одяг. Секрет такої краси у любові, з якою майстриня кладе кожну нитку. Привчена до вишивання ще з дитинства, Зоя Романова перетворила свою улюблену справу у предмет захоплення багатьох. Ексклюзивні сорочки із неповторними візерунками, вишиті спідниці у кращих тенденціях європейської моди, елегантні хустини з різноманітними орнаментами. А ще плаття, жупани, пояси, аксесуари, надзвичайно широкий асортимент дитячого одягу. І це далеко не весь перелік її робіт. Вишивка за індивідуальним замовленням теж не питання. Адже хто працює з душею, в того виходить все.